Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події. На Миколаївщині завершились місцеві вибори селищних голів та депутатів сільських рад. Пацієнти обласної дитячої лікарні отримали подарунки від волонтерів. За результатами виборів сільського голови у Веснянській об'єднаній територіальній громаді 43,4% голосів набрав діючий сільський голова Леонід Мухарський. Його опонент Олексій Жолницький набрав 6,2% голосів. Про це телефоном розповіла голова Веснянської сільської виборчої комісії Таміла Ференцева. Підрахунок голосів завершився о 3-й годині. За результатами виборів депутатів сільських та селищних рад, 86% 17 мандатів із 22 отримали кандидати від політичної партії «Наш край». Троє – самовисуванці, ще двоє – політична партія «Слуга народу». Робота була завершена о 8-й годині вечора. І на 20-ту годину у нас проголосувало 1905 осіб, що складає 50,5% загальної кількості виборців. В цілому виборчий процес відбувся без суттєвих порушень чинного законодавства про місцеві вибори. Зранку були у нас виявлені порушення на дільниці у селищі Весняному. Повідомили про це спостерігачі. Ми, як комісія, вжили заходів, склали акт, виправили всі помилки, які були зазначені у зверненні. На виборчій дільниці у селищі Весняне присутні і кандидати на посаду селищного голови. В принципі, взагалі все добре. Все як повинно бути. Всі виконують свої обов'язки, люди ходять, голосують. Все добре. Таких якихось випадків не зафіксовано. Я по дільницям не їздю, я їздю, в мене йдуть час робочі процеси. На даний час, по інформації, все спокійно. Житель Весняного Анатолій Михайлов говорить, виборчий процес організовано добре. Абсолютно. Тобто порушень я ніяких не побачив. Будемо так казати, музики немає. Да, а так все добре. Анатолій Михайлов говорить, з того часу, як утворили об'єднану територіальну громаду, відбулось багато змін. Напевно, не через те, що ОТГ, а через те, що фінанси передали на місця. Оце і допомогло, мабуть, і зробило наше селище більш привабливим. Вся інфраструктура оновилася, вкладаються гроші, мабуть, наші гроші і вкладаються туди. Тому що ми платимо податки, і за рахунок цих податків все це. Ну, раніше так не було направлено капіталовкладення, то зараз вони на місцях. Є у нас депутати, ми їх обрали, а вони виконують наші рішення. На других місцевих виборах у Веснянській об'єднаній територіальній громаді, до складу якої входять селища Весняне, Надбузьке, села Сливене та Крива Балка, до селищної ради балотувалось 63 кандидати на 22 місця. Кандидати на місце селищного голови – самовисуванець Леонід Мухарський та представник партії «Слуга народу» Олексій Жолницький. Територія громади – 48 квадратних кілометрів, населення – 3407 людей. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Мішково-Погорілівська сільська виборча комісія завершила підрахунок голосів. Діючий сільський голова Андрій Ботанін набрав 2228 голосів. Претендент на цю посаду – Ігор Бурда, 114. Про це телефоном розповіла членкиня комісії Тетяна Лебідь. Виборчі дільниці у Мішково-Погорілівському окрузі відкрились вчасно о 8 ранку. Округ охоплює 6 виборчих дільниць, де зареєстровано 6183 виборців. У Мішково-Погорілівській сільській громаді обирали депутатів до сільської ради та сільського голову села Мішково-Погорілове. Мадонна Федан, жителька Мішково-Погорілове, прийшла віддати свій голос до виборчої дільниці номер 480-332, яка знаходиться у загальноосвітній школі. Жінка говорить про шанси її кандидата на перемогу у цих виборах. Я думаю, що я впевнена в ньому і в його діях. Думаю, переможе. Ірина Олійник також прийшла віддати свій голос. Говорить, на 90% оцінює шанси на перемогу її кандидата на посаду сільського голови. Він наша людина, працює тут, ми його знаємо і як він діє. А іншого кандидата ми не знаємо. Під час голосування жодних порушень не зафіксували. Про це говорить офіційна спостерігачка виборчої дільниці номер 480-332 Ірина Воронок. На 20-ту годину ніяких правопорушень не було зафіксовано.
Членкиня Мішкова-Погорілівської сільської виборчої комісії Тетяна Лебідь телефоном розповіла про активність виборців Мішкова-Погорілівській сільській громаді після закриття виборчих дільниць. На 20-ту годину, да, у нас кількість проголосувавших є 385, це 38,6%. На перших місцевих виборах у Мішково-Погорілівській сільській громаді Вітовського району Миколаївської області обирали депутатів сільських, селищних, об'єднаних територіальних громад, а також сільських, селищних голів. До Мішково-Погорілівської сільської ради балотувалося 49 кандидатів на 26 місць. На сільського голову балотувалося двоє кандидатів – Андрій Ботанін та Ігор Бурда. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Триста маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні отримали подарунки від миколаївських волонтерів. Зокрема, і дорослим, і малим підіймали настрій верхолази, які спускалися з даху на спеціальному кріпленні та у новорічних костюмах. Марія Колеснікова – одна з тих, хто долучився до акції. Жінка професійно займається альпінізмом 15 років, 10 з них викладає. Каже, підштовхнула до участі хвороба її вихованця, який зараз перебуває в онкологічному відділенні. Йому поставили діагноз лейкоз. До нього зараз нікого не пускають. Там тяжка ситуація. Дуже хочеться його привітати, показати, що він не один, що ми завжди його підтримуємо і що ми разом впораємось. Я рада, що я потрапила в цю команду. Я думаю, що братиму участь у таких заходах і надалі. Мені хочеться привітати всіх дітей, зробити настрій. Це гарна благородна справа. На подвір'ї лікарні збираються дорослі й діти. Ті, що всередині, виглядають у вікна. А поки на даху йдуть останні приготування. В'яжуть вузли, блокують карабіни та перевіряють страхувальні канати. Леонід Пушкар – директор будівельної фірми, яка надає послуги промислового альпінізму. В рамках акції спускатиметься другий рік поспіль. Нас сьогодні буде спускатись 9 людей, 8 – це альпіністи з нашої фірми. Цьогоріч до нас долучилася дівчина Снігуронька. Найголовніше – це благочинність. Ми хочемо, щоб люди побачили, окрім основної роботи, можна займатися і цим. Ми за емоції і за те, щоб діти завжди були здоровими. Коли все готово до спуску, переодягнені у новорічні костюми, верхолази рушають. Дощик моросить, але настрій чудовий і ми це зробимо для наших діточок. Несподівано, приємно нам аж, що про нас пікуються тут, що тут пікуються про дитяче здоров'я та радують дітей. Ми не думали, що у лікарні може бути так весело, як взагалі тут весело. А тим часом в кожну палату до дітей приходили аніматори, які роздавали подарунки. Сподобалось, він ждав вже, терпіння не було вже коли вже він спуститься. Помахав один, другий помахав, то дуже сподобалось. Дякую. Організаторка акції Ілона Кочарян говорить, цьогоріч за допомогою оголошення в соцмережі Facebook назбирали подарунків на дві дитячі лікарні. Зібрали ми на сьогоднішній день, в обласній лікарні прибуває 318 дітей на сьогоднішній день, і ми підготували усім подарунки, так, і завтра також ми будемо в міській лікарні. Скільки там? В міській лікарні на сьогоднішній день 150 дітей. Також ми підготували усім подарунки. Це приурочені ніякої дати, просто це дата між Днем Святого Миколая і до Нового року, просто зробити дітям от такий от сюрприз. Катерина Максименко, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завтра, 24 грудня, з 12 до 13 години запланована розводка Південнобузького, Інгульського та пішохідного понтонного мостів.
З акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» вийде середній десантний корабель «Юрій Олефіренко». Резервні дні – 25-26 грудня поточного року з 12 до 13. У Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена зимовим святам. На стендах розміщена новорічна атрибутика різних років, вітальні листівки та елементи побуту. Також співробітники музею запустили безкоштовний ігровий квест «Прогулянки з героями казок». Друге поспіль південне дербі відбулось у спорткомплексі «Надія». Після перемоги над Одесою муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» приймав «Хімік» з міста Южне. Реваншуватися за поразку у першому колі чемпіонату України корабелам не вдалося. Перші дві чверті постійно вели у рахунку гості. Як підсумок, на велику перерву команди пішли за 15-очкової переваги діючих чемпіонів 26-41. Після того, як перевага «Хіміка» досягла 20 балів, миколаївці почали покращувати відсоток реалізації кидків і скоротили різницю до 14 очок. Протягом останньої чверті підопічні Віталія Чернія намагалися відігратися. На останніх секундах основного часу Квентін Петерсон зробив рахунок 72-74, але на більше господарям не вистачило часу. У підсумку 72-74 – перемога «Хіміка». Команда Віталія Степановського виграла 9-й матч у сезоні і зараз перебуває на другому місці турнірної таблиці. Баланс перемог та поразок миколаївської команди – 5-9. Корабели залишаються восьмими. Наступні матчі у суперлізі «Парімач» команди зіграють у 2020 році. «Хімік» 9 січня прийматиме харківських «Соколів», «Миколаїв» наступного дня на виїзді зіграє проти «Київбаскета». І це були всі новини. Все добре.